Урок навчання грамоти, 1 клас. Одеська ЗОЖ номер 31, перших-третіх ступенів. Доброго дня, мої маленькі першокласники. Тема уроку – звук Г, позначення його буквою Г. Сьогодні ми вивчимо з вами нову букву Г. Дізнаємося про її звучання, навчимося читати склади, слова із нею. Послухайте віршик. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска. Який звук зустрічається найчастіше? Так, правильно, це звук Г, а на письмі позначається буквою Г. Це приголосний твердий звук, тому що струмінь повітря у ротовій порожнині направляє на перешкоду. Язик ніби перекриває гортань, і струмінь повітря виштовхується з голосом. Давайте подумаємо, на що схожа літера Г. Ну що, подумали, на що схожа літера Г? Літера Г схожа на сокиру, на гусінь. А ваші асоціації, на що схожа літера Г, ви намалюєте після нашого уроку. А зараз я вам зачитаю ще, на що схожа літера Г. Куди голка, туди й нитка. Вийшла буква Г тендітна. На що схожа буква Г? Правильно, на нитку з голкою. Погляньте, будь ласка, уважно на картинку. Ну що, схожа наша буква Г на нитку з голкою? Перегляньте, будь ласка, картинку. Так, дійсно схожа. Он на озері пливе, як гусятко, буква Г. На що схожа наша буква Г? Правильно, на шию та голову гусочки. Подивіться, будь ласка, на картинку. Чи дійсно так? А тепер попрацюємо над скоромовкою. Давайте прочитаємо повільно. Гриб з грибочком грілись на галяві. Загоріли голови, ніжки теж смугляві. А тепер прочитаємо трішечки швидше. Гриб з грибочком грілись на галяві, загоріли голови, ніжки теж смагляві. А тепер попрацюйте самостійно. Давайте з вами пограємо в гру «Впіймай слово із звуком Г». Град городом прошумів, гарбузи геть чисто збив, гримнув грім, і знову град, лопотить на виноград. Подивіться, будь ласка, уважно, які слова зустрічаються звуком Г. Так, у нашому віршику зустрілися такі слова із звуком Г. Град, городом, гарбузи, геть, гримнув, грім, виноград. Я сподіваюся, що ви всі слова знаєте, що вони означають. Настав час до мовної загадки. У воді він проживає, довгі вуса й клешні має, та як Г додати вмить, він у небо полетить. Скажіть мені, будь ласка, хто у воді проживає? У кого довгі вуса і клешні? Так, вірно, це рак. А якщо до слова рак додати першу літеру Г, у нас вийде нове слово грак. Розгляньте картинки, які птахи зображені. Правильно, це голуб і снігур. Подивіться, будь ласка, які схеми
відповідають нашим картинкам. Перша схема, подивилися правильно, це снігур. Друга схема – це голуб. А тепер переходимо до наступної рубрики «Читай швидко». І так, готові? Читаємо разом. Га, го, гу, ги, гі, аг, ог, уг, иг, іг. Ага, ого, уги, іги, іги. А тепер попрочитайте самостійно. Прочитай уважно. Настала грибна пора. Діти з бабусею Одаркою збирали гриби. У руки корзинки і до лісу. А тепер прочитайте самостійно. Надіюся, ви уважно прочитали. А тепер давайте перевіримо. Дайте відповідь на запитання. Куди пішли діти? Діти пішли по гриби. З ким вони пішли? Вони пішли з бабусею Одаркою. Що діти взяли з собою? Діти взяли з собою корзинки. Всі правильно відповіли? Молодці! Сьогодні ми з вами вивчили літеру Г. Читали склади, слова, текст. А тепер попрацюйте самостійно з буквариком на сторінці 4-5 за підручником Вашуленко, друга частина. Дякую за увагу. Бажаю успіхів. До побачення.